estás bom. Брати і сестри, коротеньке слово. Ми почули про перший дар. В Біблії те, що перше означає головне, якби пріоритетне, принципове. Перший дар – слово мудрості. Тому що всі інші дари, вживані без мудрості, являються проблемою. Пророцтво. Якщо вживає людина дар пророцтва без мудрості, може навіть церкву розвалити. Дари зцілень без мудрості просувають, звеличують людину. Людина стає важливою. В Бразилії є ця проблема. В церкві є одна людина, яка вживана в дарі зцілень. А ми, наприклад, ще не знаємо доктрину вовчення тіла, що Бог вживає всю церкву як тіло Христове. І хто вживаний в дарі зцілення в такій церкві, де не практикується, доктрина тіла стає дуже важливою персоною. Він отримує славу від зцілень. Замість того, щоб вся слава йшла Богові. Але для нього це теж нехило, тому що він на тому, як то кажуть, багатіє. Люди йому подарунки дарять, тому що він молився і Бог зцілив. І в Бразилії це дуже таке, якби, часте явище. І сьомий дар, число 7, говорить про досконалість. Сьомий дар – розрізнення духів. І Господь нас навчив, що нам треба випробовувати пророцтва. 1 Коринтянам, 14 розділ. Пророкуйте двоє, троє, а інші, російські розсуждають, в їхній мові випробовуйте, судіть, розсудіть. Це біблійно. 1 Солунянам 5 розділ. Що каже Павло? Була проблема серед солунян. Люди починали якби не довіряти пророцтвам. Тому що траплялися пророцтва, які були не від Господа. Тому Павло пише: а не принижуйте пророцтва. Все випробовуйте, все якби іспитуйте і тримайте те, що хороше. Що є хороше? Це пророцтво, відкриття, яке від Духа Святого. І ми почали розуміти те, що записано в цих двох біблійних віршах. І по цій причині ми не мали серйозних проблем з духовними дарами. Отже, в той час, як в інших п'ятдесятницьких церквах, з часом люди все менш і менш довіряють духовним дарам, серед нас навпаки.
Ми довіряємо більше і більше з часом духовним дарам. Depois de 50 anos que usamos o dom. Після 50 років, коли ми вживаємо духовні дари. Por quê? Porque obedecemos a Bíblia. Чому? Тому що ми коримося Біблії. E nós julgamos as profecias, as manifestações do dom. І ми випробовуємо пророцтва, ми випробовуємо прояви духовних дарів. Nós não julgamos a pessoa que profetiza. Ми не випробовуємо людину, яка передає пророцтво. Por quê? Чому? Primeiro porque é Bíblia. Тому що, по-перше, це біблійно. E segundo, a experiência pentecostal no Brasil tinha muitos problemas. І по-друге, тому що досвід п'ятдесятницький в Бразилії мав з цим багато проблем. Por quê? Чому? Eles julgavam a pessoa que profetizava. Вони судили сосуда, людину, яка пророкувала. E não, esse é do Senhor, esse profeta é do Senhor. І казали, ось цей, він є пророк Божий. Então, tudo que ele falava não se discutia. Ele І falou, все, що він говорив, é do Senhor. уже не обговорювалося, якби все приймалося за чисту монету, як від Господа. Em outras palavras, ele era como o Papa de Roma, Іншими словами, він ставав як Папа Римський, infalível. непогрішимий. É um dogma, o Papa é infalível. Є така догма, Папа Римський непогрішимий. É. Isso está errado. А це неправильно. Né? Porque no Novo Testamento, Тому що в Новому заповіті pessoas que profetizam da parte do Senhor, às vezes cometem um erro. люди, які пророкують від Господа, час від часу допускають помилки. Tem um pensamento e pensa que foi revelação do Senhor. Має думку і думає, що це відкриття від Господа. Isso acontece. Це трапляється. É humano, errar é humano. І помилятися – це по-нашому, по-людськи. Né? Людині властиво помилятися. Então, nós dizemos, não, agora nós vamos julgar todas as profecias, todas as visões, os sonhos. І тому ми кажемо, ми будемо тепер перевіряти всі пророцтва, всі видіння, всі сновидіння. Quando começamos a fazer isso, tivemos um problema. І коли ми почали це робити, ми мали проблему. Porque muitos que eram usados em dom, em profecia, А багато тих, хто хотіли бути вживаними в пророцтві, se sentiram ofendidos. вони якби почували себе якби приниженими, ображеними. Não, você acha que eu não sou profeta do Senhor? Ви що, вважаєте, що я вже не пророк Божий? Ви в мені сумніваєтесь? Sim, você pode ser profeta do Senhor. Да, ти можеш бути пророк Mas Божий, você não é infalível. але ти не є непогрішимий. Infalível só o Papa de Roma. Непогрішимий тільки Папа Римський. Entendeu? Розумієте? E eles, muitos saíram da nossa igreja. І багато таких пішли з наших церков. Que pena, né? Жалко, да? Шкода. Não, foi uma Ні, bênção. навпаки, це було благословіння, що вони пішли. Que eram gente rebelde. Тому що це були люди бунтівні. Gente estava mais preocupada com a sua imagem Люди, які були зацікавлені більше в своєму іміджі, do que com o bem da igreja. більш ніж благом церкви. Compreendeu? Розумієте? Depois que eles saíram, Після того, як вони пішли, nós ficamos com servos humildes. ми залишилися смиренними слугами. O Senhor nos fez ver que se eu sou um servo do Senhor, Гос- tenho de ser humilde. Não há opção. І Господь показав нам, що мені для того, щоб бути слугою Господнім, я маю бути смиренним. Іншого не дано. E finalmente, На завершення. o Senhor nos mostrou que há uma diferença entre dom de profecia e ministério de profecia. Господь показав, що існує відмінність між даром пророцтва і служінням пророка. Dom de profecia nas nossas igrejas, nós temos, todas as igrejas temos 4, 5, 10 pessoas que profetizam. В дар пророцтва в наших церквах ми маємо, всі люди можуть 2, 3, 4, 5 чи 7 пророкувати на богослужіннях. Homens e mulheres. Мужчини і жінки. Antigamente eram só as mulheres. В минулому були лише жінки. Uma discriminação.
Чи це не дискримінація? Graças a Deus, agora o Senhor também usa homens. Дяка Богові, Бог тепер і мужчин вживає. Então, as pessoas que profetizam não têm o título de profeta. Não. Люди, які пророкують в церкві, вони не мають титула пророка. Só são servos que profetizam. Вони є просто слуги Божі, які пророкують, мають дар пророцтва. Como está ali em Atos capítulo 16 ou 17, né? Як написано в Діях 16 чи 17 розділі. Filipe tinha filhas que profetizavam. У Пилипа були дочки, які пророкували, російські пророчествуючі є. E então chegou um profeta chamado Ágabo. І нижче написано, і прийшов хтось, пророк іменем Агав. Né? Tá claro, uns profetizavam. Одні outros eram пророкували, а інший був пророк. verdade? Це ясно. Então há uma diferença. Є відмінність. Paulo diz: todos vós podeis profetizar. Павло каже, ви всі можете пророкувати. 1 Coríntios 14. 1 Коринтянам 14 розділ. Mas em 1 Coríntios 12 ele pergunta: são todos profetas? Але в 1 Коринтянам 12 розділ задає питання, чи всі пророки? Ні. Passa a palavra ao pastor. Передаю слово пастору Жерсону. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Я всіх вітаю миром Господа нашого. Amém. Mir Boje. A paz do Senhor. Mir Boje. Мир Божий. Eu estou trazendo a saudação das igrejas dos Estados Unidos aqui para os irmãos da Ucrânia. Я передаю вітання від братів, сестер з США для вас на Україні. Aleluia. Алілуя. Tem grupo de irmãos orando por nós aqui hoje, Там є група братів, сестер, які моляться за нас сьогодні. por esta igreja, За цю церкву, pelas nossas vidas. за ці церкви, за наші душі. Muito bem, o nosso assunto é Igreja Corpo de Cristo. Наша тема – церква, тіло Христове. Можна на екран? Eu imagino que esteja certo, né? Я сподіваюся, що там все правильно. Onde está o corpo? Де знаходиться тіло? Будемо перекладати з Só російської. que a referência que eu vou usar Але não são esses slides. насправді не ці слайди хотів використовувати. Tá certo. Então, vamos deixar assim. Pronto. Окей. Fica melhor. А тепер краще стало. Quando nós falamos em corpo, Коли ми говоримо про тіло, nós sempre imaginamos um corpo vivo. ми завжди уявляємо живе тіло. Ninguém se refere a corpo como um corpo morto. Ніхто не уявляє під словом тіло труп. Quando a gente fala em corpo, a gente imagina Коли ми кажемо тіло, ми уявляємо membros e órgãos члени і органи, interligados. які між собою взаємозв'язані. Não é assim? Чи не так? A gente não pode dizer, olha, a perna do pastor Volodymyr entrou, mas o restante do corpo está almoçando. Ніхто не може сказати, нога Володимира зайшла, а тіло ще там обідає. Quando a gente fala de corpo, a gente imagina um conjunto. Коли ми уявляємо тіло, то ми уявляємо сукупність. E os membros agem e interagem entre si para que haja vida. І члени, вони діють і взаємодіють між собою для того, щоб було життя. Esse exemplo maravilhoso é dado pelo apóstolo Paulo quando se refere à igreja. І це прекрасний приклад, коли Павло говорить про церкву як тіло. Nós somos o corpo de Cristo. Ми є тілом Христовим.
Jesus é a cabeça desse corpo. Ісус є голова цього тіла. Que bênção! Яке благословіння! Jesus comanda este corpo. Ісус, Він управляє цим тілом, E nós somos membros desse corpo. а ми є членами цього тіла. Quando Paulo se refere a ele, agora sim, eu gostaria que os irmãos lessem em ucraniano esta referência aqui. Я хочу, щоб ви подивилися в українській Біблії оце місце 1 Коринтян 12:12. Como nós estamos falando de igreja, corpo de Cristo, Quando vamos eu- ler juntos. Коли ми говоримо про церкву як тіло Христове, давайте разом і прочитаємо. Aqui está em russo, né? Там російською, я волі на україняну. Então eu vou pedir que o pastor Volodymyr, junto com os irmãos, leiam em ucraniano. Давайте всі відкриємо Біблію разом з пастором Володимиром. Я попрошу його, прочитаємо український текст. 3-4. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Переклади різні. Новий переклад. Muito bom. Agora está em ucraniano. Тепер Muito bom. українською. Depois eu leio para vocês. Пізніше я вам прочитаю. А ось так. Quantos membros nós temos? Скільки членів ми маємо? Quantos membros a Bíblia fala? Про скільки членів каже Біблія? Muitos. Багато. Barratos. Багато. Muitos. Багато. Quantos corpos nós temos? А скільки тіл ми маємо? Dentro desse exemplo, В цьому прикладі скільки тіл? só corpo. Тіло одне. Então a igreja na Suíça, no Brasil, Церква в Швейцарії, на Америка, в Бразилії, на в Україні. Америці, на Україні formam quantos corpos? формує скільки тіл? Só corpo. Лише одне. Aleluia. Алілуя. Nós somos muitos membros. Ми є багато членів. Qual o membro mais importante aqui? Який в тілі самий важливий член? Qual o membro mais importante do corpo? Який член самий важливий в тілі? É a cabeça, Голова. porque a obra é dele. Тому що праця, Foi вона ele- йому належить. Foi ele que desceu do céu Він той, хто зійшов з небес em forma humana, в людській подобі. se encarnou sem nenhum pecado, Він одягнувся в тіло і не Morreu por згрішив, nós. помер за нас, ressuscitou por nós воскрес за нас e estabeleceu a igreja. і започаткував церкву. Pastor Gilson citou aquele exemplo de Pedro, quando ele disse: Tu és o Cristo, filho do Deus vivo. Пастор Жилсон згадував Петра, який сказав: «Ти Христос, син Бога живого». Jesus disse: Bem-aventurado, Simão Barjonas, porque não foi carne e sangue que te revelou, Ісус відповів йому: «Блажен ти, Симон, син Йонин, тому що не плоть і кров відкрили тобі mas це, foi o Pai que revelou. але Отець мій відкрив E тобі». Jesus disse: E sobre esta revelação eu estabelecerei a minha igreja. Ісус каже: «І на цьому відкритті я збудую мою церкву». Então, a igreja do Senhor é Cerca estabelecida pela revelação do Pai, Вона збудована по відкриттю Отця, dada ao Espírito Santo, даною Духом Святим, usando as nossas vidas, como vimos вживаючи há pouco, наші життя, як в той час Господь використав como corpo, апостола, як всіх нас як тіло, não como cabeça. не як голова. Então, cada um dos irmãos aqui, cada um de nós tem a sua importância no corpo. Кожен із братів, сестер, кожен із нас тут має свою значимість, важливість в тілі. Isso significa que todos nós somos importantes para o cabeça, Це que означає, é o Senhor що Jesus. всі ми важливі для голови, для Господа Ісуса. A Bíblia nos ensina que a glória deve ser dada a Deus em tudo que fizemos. Біблія каже, що Богові треба воздавати славу в усьому, що ми робимо.
A experiência bíblica de realizar a obra de Deus isoladamente não funciona, não dá certo. Ось, приклад, коли хтось ізольовано, відособлено звершує Божу працю, не працює, якби воно не виходить. Nós somos muito parecidos com Pedro, né? Ми дуже похожі на Петра. Eu citei um exemplo que ele entregou uma revelação. Я процитував приклад, в якому він передав відкриття. E Jesus disse que aquilo vinha do Pai. Ісус сказав, що це походить від Отця. Ele foi usado num dom espiritual, podemos dizer. Він був вживаний, скажімо, в дарі Foi духовному. uma revelação que Це Deus було lhe deu. відкриття від Бога. Mas Pedro fez muitas outras coisas e uma delas nos dá exemplo sobre o perigo de sairmos do corpo. Але Петро також робив багато інших речей. І одне із них покаже цю небезпеку того, щоб нам виходити з тіла. Queremos realizar a obra do Senhor isoladamente. Коли ми хочемо звершати працю Господню, ізольовано, відокремлено. Vocês se lembram quando Jesus caminhou sobre as águas? Пам'ятаєте, коли Ісус ходив по воді? Пам'ятаєте? Lembram disso? Пам'ятаєте цей випадок? Jesus mandou os discípulos no barco, Ісус відправив учнів в лодку, ele ficou atendendo a multidão e depois foi orar. він закінчив з натовпом, пішов молитись, E só durante a madrugada ele foi se encontrar com os discípulos. і на світанку він пішов на зустріч учням. Ele caminhava sobre as águas Він ішов по воді, e os discípulos estavam lutando contra uma tempestade. а учні якби боролися із бурею. Quem aqui se lembra o que eles gritaram quando viram Jesus sobre as águas? Пам'ятаєте, що вони викрикнули, коли побачили Ісуса, йдучому по водах? Que eles gritavam? Що вони викнули? É um fantasma? É Ah. um fantasma? Українське мара, російський призрак, да? É um fantasma. Eles estavam sem discernimento. Якби це мара, це якби привид, вони не мали розрізнення. Aí Pedro disse: Senhor, se és tu, manda-me ter contigo, porque E Jesus Pe- disse: Pedro Não caixa- temais, sou eu. Господи, якщо це ти, дозволь мені йти по воді. Só que Jesus estava indo para o barco Але суть в чому? Ісус ішов до лодки, e Pedro estava saindo do barco. а Петро виходив з лодки. No nosso exemplo, Jesus estava indo junto ao corpo. А в нашому, кажучи, Ісус ішов до тіла, E no nosso vocabulário Pedro estava saindo do corpo. а якби нашими словами кажучи, Ісус, а Петро виходив з тіла. Querendo fazer a obra isoladamente. Він хотів звершувати працю один, окремо. O que aconteceu? І що трапилось? Afundou. Почав тонути. E Jesus estendeu a mão Ісус простягнув руку, e fez o que com ele? і що з ним зробив? Levou de novo para o barco. Вернув його назад у човен. Porque Jesus, onde estiverem 2 ou 3 reunidos em meu nome, ali estou eu no meio deles. Ну що Ісус каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є серед них. A tempestade se acalmou. E- Aleluia. А буря утихла. Алілуя. Aleluia. A obra de Deus não pode ser realizada isoladamente por cada um de nós. Праця Божа не може звершуватись окремо кожним одним із нас. Muito bem. Qual é o conceito bíblico a respeito de corpo? Яке біблійне розуміння, концепція щодо тіла? A base bíblica foi dada pelo próprio Senhor Jesus na última Páscoa que ele participou com os discípulos. Біблійна основа була дана самим Господом Ісусом на останній вечері, яку Він мав своїми учнями. Ele pega o pão, Він взяв хліб, parte o pão розділив хліб, розламав e distribui aos discípulos. і роздав учням. Então, um pedaço para você, outro para você. Шматочок тобі, Outro pra інший ele. тобі, інший тобі, для нього, для неї, для нього. Era parte daquele pão. Частинки того тіла, того хліба, Agora, o pão todo fala do corpo de Cristo que foi partido por nós. весь хліб разом говорить про тіло Христове,
яке було розділене для нас. Então, nós somos, quando nós estamos juntos, nós fazemos parte desse corpo. І коли ми разом, ми являємося частиною тіла. E a igreja só será uma em Jesus Cristo se estiver no corpo. І Se nós- церква є єдиною з Христом, якщо вона є тілом. E essa expressão no corpo tem que ser bem entendida pelos irmãos. І бути в тілі, оця якби концепція має бути дуже добре зрозуміла братами. Significa dentro da mesma comunhão, Означає бути в тому ж самому єднанні, в тій же спільноті, dentro da obediência às revelações, в послуху відкриттям, do atendimento àquilo que o Senhor tem mostrado para nós caminharmos juntos. в розумінні того, що Господь показує, щоб нам іти разом. Quando Jesus fala do cálice, Коли Ісус говорить про чашу, esse cálice é a nova aliança no meu sangue, disse Jesus. ця чаша є новий завіт в моїй крові, сказав Ісус. Nova aliança no sangue. No Velho Testamento era sangue de animais. Новий завіт в крові. В старому заповіті була кров тварин. Jesus disse: Isto é o meu sangue que é dado por vós. Ісус каже, це моя кров за вас, яка за вас O проливається. detalhe é que Jesus estava vivo quando ele estava dizendo isso. І цікава деталь, що Ісус був живим, Que коли Він це говорив. ele estava mostrando que a igreja, como corpo de Cristo, ela jamais será um corpo morto. А це показує, що Він говорив про те, що церква, як тіло Христове, не є мертвим тілом. Jesus está vivo. Ісус є живий, Se a cabeça está viva, якщо голова є жива, o corpo está vivo. тіло живе. Jesus está vivo aqui neste lugar. Ісус є живий на цьому місці. Aleluia, o nome dele. Алілуя, імені Його. Como nós sabemos isso? Як ми знаємо це? O corpo, para estar vivo, tem que estar com o sangue circulando nele, não é verdade? Для того, щоб тілові бути живим, треба, щоб кров в ньому циркулювала, чи не так? O sangue fora do corpo é morte. Кров за межами тіла є смерть. Os irmãos têm certeza que eu estou vivo? Ви впевнені, що я живий? Sim ou não? Так чи ні? Amém. Eu também tenho. Я теж думаю. Mas o sangue está circulando dentro de mim, Всередині мене циркулює кров. dentro dos irmãos também. Всередині вас циркулює кров Então, також. o corpo tem algumas reações І тіло que має певні demonstram que estamos реакції, vivos. які показують, що ми живі. Olhem que analogia maravilhosa. Подивіться, яка прекрасна аналогія. A igreja, como corpo de Cristo, Церква, як тіло Христове, demonstra que está viva демонструє, показує, Quando що вона є sangue- живою, quando o sangue de коли Jesus кров Ісуса está circulando nela. циркулює в ній. O que é o sangue de Jesus? Що це за кров? Que poder é esse que dá vida à igreja? Що це за сила, яка дає життя церкві? Qual é o sinal de que Jesus está vivo aqui nesta Що igreja? є знаком того, знаменням того, що Ісус є живий в цій церкві? São as operações do Espírito Santo. Це дії Духа Святого. Então, as operações do Espírito Santo Дії Святого Духа, representam o sangue que corre вони представляють Nesse кров, яка corpo de тече в Cristo. цьому тілі Христовому, nesse corpo de Cristo que é a igreja. яким є Então, церква. se não houver a ministração e a operação do Espírito Santo, Якщо не було би esse дії і corpo проявів Духа estará Святого, morto. це тіло було би мертвим. Por isso eu pergunto: esse corpo aqui está vivo? Оце тіло тут, воно живе? Esta igreja está Ця viva? церква є живою? Aleluia! Алілуя! Jesus, Ісус, através do sangue dele, do Через- seu Espírito Santo, Його кров через Його Святий Дух, está operando nesse lugar. Він діє на цьому місці. Isto é o meu corpo que é partido por vós. Це моє тіло за вас Isto é o ломиме. meu sangue que foi derramado Це por кров vós. моя за вас, яка за вас проливається. Só um pequeno detalhe. Маленька деталь. Na Páscoa tinha ervas amargas. А в старозавітній пасці
були гіркі трави. Mas nessa Páscoa de Jesus aqui não tinha. Але в цій пасці Ісуса їх не було. Por quê? Чому? Porque as ervas amargas falam do seu sacrifício, do seu sofrimento. Тому що гіркі трави говорять про Його жертву, про Його страждання. E Ele já fez isso por nós. І Він взяв це на себе за нас. Hoje, quando nós nos reunimos assim no corpo, Тепер, коли ми збираємося в тілі, a presença do sangue de Jesus, присутність крові Ісуса, do poder do Espírito Santo, сили Святого Духа, não nos faz lembrar das ervas amargas, уже якби не нагадують нам про гіркі трави, só nos traz a alegria do але Espírito Santo, приносить нам радість Святого Духа, a manifestação dos dons, прояви духовних дарів. quebrantamento da Ah. nossa alma quando ouvimos um louvor, Наша душа, вона сокрушається, коли ми чуємо quando хвалу, ouvimos a коли palavra, ми чуємо quando Слово, ouvimos um testemunho. коли ми чуємо свідоцтво. Jesus está vivo aqui. Ісус є живий тут. Aleluia. Алілуя. Agora, há um exemplo interessante nos dois discípulos. Sim, eu vou contar uma experiência sobre Є Pedro. цікавий приклад, а я поділюсь також пережиттям стосовно Петра. Não exatamente sobre ele, mas sobre realizar a obra do Senhor isoladamente, o perigo de fazermos Не isso. зовсім про Петра, а щодо цієї небезпеки звершувати Божу працю ізольовано, відокремлено. Nós estávamos iniciando há alguns anos atrás a obra no Peru, no Ми país chamado Peru. якби розпочинали працю в країні, яка називається Перу. Deus não escolheu a capital, Lima, І Бог не вибрав для цього столицю, місто Ліма, nem uma grande cidade, і не якесь велике місто, mas um pequeno vilarejo de pessoas humildes, але маленьке село із простими смиренними людьми, conheceram a obra no Brasil e pediram uma visita. які познайомилися з працею Духа Святого в Бразилії і попросили, щоб їх навідали. E nós fomos até lá com outro pastor. І ми поїхали туди з одним пастором, E resumindo a experiência, скорочуючи якби цю історію. quando o Senhor inicia a obra em outros lugares, Коли Господь якби починає principalmente em звершувати outros países, працю Духа Святого в інших місцях, experiência dos pastores que estão aqui comigo, а в інших країнах є досвід пасторів, які зі мною. geralmente o Senhor mostra muitos sinais, Як правило, Господь дає дуже багато знамень, faz milagres e звершує maravilhas, чудеса і знамення, para mostrar o poder dele, щоб показати силу Його, não o nosso poder, а не нашу силу. mas o Senhor estabelece a obra com muitos sinais. Але Господь започатковує працю Духа з багатьма знаменнями. E o Senhor começou a realizar esses sinais ali, até na própria natureza, mostrando que Ele tem poder para mudar o tempo a qualquer instante. І Господь почав звершувати якби працю з великими знаменнями, навіть в природі, показуючи, що Бог може міняти якби природні явища, E curas extraordinárias, curas maravilhosas. надзвичайні зцілення, якби чудотворіння. Mas uma delas me chamou muita atenção. Але одне із цих привернуло мою увагу. Foi num sábado à noite, nós estávamos orando por um grupo de irmãos. В суботу ввечері ми молилися за групу людей. E uma senhora com um bebê trouxe uma criança no seu colo. І одна жінка, якби з маленькою дитинкою, принесла на руках дитя. E ela tinha um probleminha na sua cabeça, na sua caixa craniana, que era muito molinha, como se fosse a cabeça de um boneco, assim. Samir, ajuda. Era molinha, assim. В неї була проблема тим, що кістка черепа в неї не була твердою, але була такою, яка продавлювалася. E eu estava orando por um grupo, junto com alguns obreiros, e esse outro pastor que foi comigo estava com outro grupo. І якби там була група, і я і інший пастор були зібрані з другою групою. Aí ela me disse o que precisava, né, que queria a cura daquela criança. Жінка сказала, що їй треба було, що треба було зцілення для її дитини.
E eu disse a ela, nós vamos orar, e oramos naquele momento. І я кажу, ми помолимося, і ми в той час помолилися. E disse a ela, olha, amanhã nós cremos no poder de Deus, eu disse, E mas mas amanhã casal- a senhora vai ao médico Ми віримо в Божу силу, але завтра ви підіть до лікаря, para avaliar essa situação. щоб він оцінив цю ситуацію. Aí eu vi que ela chorou muito, eu fiquei até feliz quando ela chorou, І né? вона так сильно плакала. Я навіть зрадів тим, що вона плаче. Falei, eu acho que ela creu na palavra do Senhor. Я подумав, вона, напевно, повірила в слово Господнє. Aí de repente eu vi que ela foi lá para o outro pastor, Я бачу, вона раптом пішла до іншого пастора, e ele parou um pouquinho de orar pelas pessoas e veio até mim. і він перестав молитися там за людей, підійшов до мене. Eu disse a ele, olha companheiro, eu já orei por ela. Я кажу, друже, я вже за неї молився. Ele falou, olha, muito cuidado comigo. Ele disse, pastor, eu sei que o pastor já orou, mas ela quer outra coisa. Eu falei, o que ela quer? І я кажу, я знаю, що ви молилися, але вона хоче іншого. Я Ela кажу, não- чого вона хоче? Ela não quer ir ao médico amanhã. Вона не хоче йти до лікаря завтра. Ela quer que o senhor cure a criança hoje. Вона хоче, щоб Господь зцілив дитя сьогодні. E eu disse, e agora? І я подумав, і що тепер? Aí eu me lembrei de que obra é corpo de Cristo. І я згадав, що праця Божа – це тіло Христове. Aí eu juntei com ele, o pastor, Я приєднався з нею, mais alguns irmãos que estavam nos ajudando em oração. пастор і інші люди, які допомогли нам E молитися. nós oramos ao Senhor, І ми помолилися Господу juntos. разом. Senhor, Господи, a tua serva crê na cura dessa criança. Твоя слуга вірить в зцілення її дитини. Realiza a Зверши tua vontade, mas cura essa Твою criança. É o que волю, nós pedimos a ti. зціли це дитя, ми просимо Тебе. No dia seguinte, На наступний ela день correu no lugar onde nós estávamos. Ела, Ela foi até o lugar onde nós estávamos, levando a criança Вона completamente curada. прибігла в те місце, де ми знаходились, і принесла дитя повністю зцілене. Aleluia. Алілуя! Se eu tivesse orado, né? Se eu tivesse orado e a criança sido curada, Якби я один молився і дитя не було зцілене, pastor da prece poderosa, né? або дитя було би зцілене із-за моєї лише молитви, tivesse- пастор, це дуже потужний пастор. Se ele tivesse orado também sozinho, tivesse curado o outro pastor da prece poderosa. Якби інший пастор молився би сам, інший пастор суперсильний. Mas no corpo, quem foi glorificado? Але в тілі хто прославлений? Senhor Jesus Cristo. Господь Aleluia ao Ісус. nome dele. Хвала імені Його. Então não dá para realizar a obra do Senhor isoladamente. І не виходить, не виходить відокремлено, ізольовано звершувати працю Божу. Muito bem. Vamos caminhar então. Ідемо далі. Deixa eu ver aqui. Aqui. 2 discípulos no caminho de Emaús. Двоє учнів по дорозі в Емаус. Eles estavam saindo de Jerusalém, Вони виходили з Єрусалима, falando de Jesus. говорячи про Ісуса. Os irmãos se lembram desse texto? Ви пам'ятаєте цей текст, брати і сестри? Eles estavam muito tristes. Вони були дуже сумні. Jesus se apresenta a eles, eles não reconheceram Jesus. Ісус долучається до них, вони не впізнають Ісуса. Não é possível, eles não reconheceram Як Jesus. це можливо не впізнати Ісуса? E eles falavam a respeito de Jesus. І вони говорять про Ісуса. Só que quando a pessoa está fora do corpo, Але коли вона є за межами fora тіла, da comunhão do corpo, окремо від спільноти з тілом, algumas coisas terríveis acontecem na nossa vida певні espiritual. жахливі речі трапляються в нашому духовному житті. Todos estavam em Jerusalém aguardando a promessa, pastor Всі Alexandre está учні lembrando. знаходились в Єрусалимі, були разом. Porque Jesus disse: Ficai em Jerusalém até que do alto sejais Пастор revestidos de Олександр poder. нагадав, що вони всі були разом вкупі, тому що Господь їм дав керівництво, що вони були в Єрусалимі, були разом. E eles saíram do corpo e foram. А ці двоє Емаус. вийшли з тіла і пішли в Емаус.
15 quilômetros distante de Jerusalém. 15 кілометрів відстані від Єрусалима. Eu vou parar aqui um pouquinho e lembrar. Я тут зупинюсь для того, щоб ми згадали. Prestem atenção. Зверніть увагу. Eu sei que o almoço foi gostoso, Я знаю, що обід був смачним, mas não pode dormir. але спати не можна. Quem dormir não vai tomar café, né, pastor Antônio? Хто спить, кави не отримає на перерві. Pode dormir, mas não roncar. Não roncar. Спати можна, тільки не можна хропіти. Muito bem. Lá no Brasil nós dizemos, pode dormir, mas não pode babar no ombro do irmão assim. Ми кажемо, спати можеш, тільки слюну на плече брата не пускай. Nem roncar também. І не хропи, щоб не розбудити рядом сплячого брата. Quando saímos do corpo, Коли ми виходимо з тіла, nós não reconhecemos Jesus ми не впізнаємо ressuscitado. Ісуса Воскреслого. Nós começamos a falar de Jesus, Ми починаємо говорити про Ісуса, o Jesus da história. Ісуса з минулого, з історії. Ah, antigamente que era bom. Раніше було так. Jesus fez. Ісус звершував. Jesus operou. Ісус діяв. Meus irmãos, Друзі мої, Jesus está vivo hoje Ісус aqui. живий сьогодні. Aleluia. Алілуя. Jesus está fazendo Ісус e звершує vai і fazer. буде звершувати Mas eles estavam fora do corpo. Його працю. Вони вийшли з тіла. Saíram de Jerusalém e foram cuidar da vida deles. полишили Єрусалим і пішли піклуватись про свої справи. Quando o Senhor Jesus não ocupa o primeiro lugar na nossa vida, nós deixamos de reconhecê-lo como um Deus ressuscitado. Коли Ісус перестає займати перше місце в нашому житті, ми перестаємо впізнавати Його як воскресшого. Jesus começou a falar Ісус почав говорити da palavra revelada, відкрите слово, não da letra, не буква. não daquilo que fica antes do véu. Lembram da visão? Пам'ятаєте, не те, що перед завісою в видінні. O desejo do Espírito Santo hoje Бажання Духа Святого сьогодні, é nos levar щоб além do véu. нас завести за завісу. Para os irmãos e nós todos aqui contemplarmos as revelações do Espírito. Щоб ми всі, брати і сестри, могли російською созерцать, бачити відкриття Духа. Então, quando Jesus falava da palavra, ardia o coração dos discípulos. Коли Ісус говорив, горіло серце учнів. Mas foi a primeira coisa que Deus fez, Але que це Jesus було fez. перше, що Ісус зробив. A segunda coisa, Друге, ele entrou em casa Він війшов в дім a convite deles. по їхньому запрошенню. Jesus precisa ser convidado Має бути para se запрошений revelar a nós no corpo. для того, щоб відкритись нам в тілі. Você pode caminhar isoladamente, Ти можеш іти окремо, відокремлено, mas vai afundar, але ти потонеш. vai sair de Ти Jerusalém. вийдеш з Єрусалима, Mas se você convidar Jesus але якщо ти запросиш para Ісуса, entrar em sua casa, щоб Він війшов в твій дім, ele vai se revelar no Він corpo, відкриє себе в тілі, na igreja. в церкві. Ele pegou o pão Він взяв хліб. e aquele gesto era um gesto característico de Jesus. І той жест, він був жестом характерним для Ele Ісуса. agradeceu, Подякував, partiu. розломив. Quando ele І partiu, коли він розломив, os discípulos lembraram: учні згадали. nós somos corpo de Cristo. Ми є тіло Христове. Esse homem Цей чоловік, é Jesus. це Ісус. Esse é o nosso Deus. Це наш Бог. Ele está ressuscitado. Він воскрес. Sabe o que eles fizeram? Знаєте, що вони зробили? Voltaram para o corpo. Повернулися в тіло. Voltaram para Jerusalém. Вернулися в Єрусалим. E enquanto eles estavam reunidos, І вони знайшли інших зібраних. Jesus se apresentou novamente agora Jesus- entre todos. Коли зібрані знову були разом, Ісус знову явив себе всім. Jesus está no corpo. Ісус є в тілі. Ele opera no corpo. Він діє в тілі. Ele é a cabeça Він desse є corpo. голова тіла. Louvado seja o nome. Хвала імені Його. Aleluia. Agora, nós vamos falar rapidamente sobre um assunto Зараз ми aqui. поговоримо так швиденько про одну тему. Esse assunto aqui eu vou deixar para o pastor Alexandre falar quando ele fala sobre ministério.
Я це залишу для пастора Олександра, коли він буде говорити про тему служіння слова. O pastor Gilson já falou muito a respeito, né? Já falou Пастор Жісон вже говорив conceito багато bem, bem духовні firme a дари, respeito dos dons, стосовно духовних дарів. mas os dons espirituais Те, що стосувалось духовних дарів, são exercidos no corpo. які в тілі проявляються. Por exemplo, o pastor Alexandre está lembrando um Пастор detalhe. Олександр нагадує одну деталь. Você tem um assunto doméstico. Є питання такі, якби, внутрішні. Aí um parente seu entrega um dom para você. É E isso, né? Que você кто está esse- lembrando? Передає тобі, якби, дар напряму. E ao invés de você levar para o corpo, para o pastor, para Напряму, замість того, щоб передати це відкриття в тіло, передати пастору. o discernimento entre Для irmãos розрізнення серед maduros, братів, серед com зрілих, experiência, тих, хто має досвід. você administra ali, dentro de casa. Ти, якби, скажімо так, приймаєш на хаті. На хаті. Isso não é estar no corpo. Прийом на хаті – це не тіло. Так по-нашому перевів. На хаті прийом. Quer dar o exemplo? Pega o microfone, Pega o microfone, eu acho que é um momento bom. Lembrando, os irmãos, uma prática no Brasil de profetizar isolado do corpo. Я згадую практику у Бразилії пророкувати окремо або ізольовано від тіла. O que causava grandes problemas. Це те, що створювало великі проблеми. Era uma pessoa recebia o dom de profecia Людина отримала дар пророцтва e criava o seu consultório profético na sua і casa. відкривала пророчий офіс в себе вдома. E a pessoa vinha com problema, ele entregava. Assim diz o Senhor. Люди Dava uma direção para ele. Приходили з direção проблемою, para outro. і вона каже, так говорить Господь, і давала вказівки, якби, так і так, що робити. E o pastor não sabia de nada. А пастор не в курсах. Quando a profecia não se cumpria, Коли пророцтво не виконувалось, не виповнювалось, aí o membro ia para o pastor. член йшов до пастора. Pastor, não creio mais em Пастор, я profecias. більше не вірю в пророцтва. Então ele só tomava conhecimento do problema. І пастор дізнавався тільки про проблему, скажімо так, постскриптом. Agora, se a profecia fosse na presença do pastor, Якби пророцтво було би в присутності пастора, ou fosse transmitido primeiro ao pastor, або було передано спочатку o пастору, pastor com os membros edificados da пастор igreja би із такими зрілими, якби, людьми, духовними з ia церкви perguntar se aquela manifestação era do Senhor, перевірив би, чи цей прояв був від Господа. qual verdadeira Яке interpretação правильне correta. тлумачення, істинне тлумачення цього. E não haveria problema. Не було би проблеми. Problema houve porque uma profecia isolada do corpo, isolada da Проблема igreja. існувала, тому що пророцтво діяло ізольовано окремо від тіла, від церкви. Obrigado, pastor Alexandre. Дякую, пастору Eu já, Олександрі. já estou finalizando a minha parte, Я завершую мою частину. mas nós vemos a eficácia do corpo em 3 outras coisas, pelo menos. Ми бачимо цю, якби, діяльність тіла ще в декількох, по крайній мірі, 3 речах. Nos dons, como já foi falado, Через духовні дари, як ми вже сказали. a igreja como corpo tem os 9 dons. Церква, як тіло, вона має 9 духовних дарів. Você e eu não temos os 9 Ти dons. і я, ми не маємо з тобою 9 духовних дарів. Quando me converti, tinha um pastor muito consagrado Коли я покаявся, був такий дуже посвячений пастор. e alguns diziam, ele tem os 9 dons. І хтось казав, у нього є 9 дарів. Eu me converti numa igreja pentecostal, antes de conhecer a Maranata. Покаявся в одній євангельській церкві, перш ніж дізнався про церкву Мараната. E eu olhava para aquele homem admiradamente, de forma admirável, e dizia, eu quero ser igual a ele. І я дивився на нього з таким, якби, як сказати, восхищенням, з таким подом. Хочу, захопленням, хочу бути таким, Quero як ter os він. 9 dons. Я теж хочу мати 9 дарів. Depois eu entendi
Пізніше я зрозумів, quem tem os 9 dons що той, хто має 9 дарів, é a igreja como corpo, це є церква як como já foi тіло, mostrado aqui як уже nas було aulas. показано тут. Agora o jejum, Тепер піст. a nossa experiência nesta igreja, na nossa igreja, Наш досвід в нашій церкві não é ter aquele membro que jejua 7 dias, не в тому, щоб якийсь один член постився 7 діб, mas a igreja jejua em períodos menores, але вся церква поститься менший Como corpo. період часу, але як тіло. como corpo, Jak e тіло. o resultado é muito mais І eficaz. результат є більш діяльним. O corpo participa do jejum e da oração. Тіло бере участь в пості і молитві. A oração do corpo é também muito mais eficaz do que a oração individual. Молитва тіла є більш діяльна, ніж індивідуальна молитва. Eu, quando me converti, lia muito os heróis da fé. Я, коли покаявся, дуже багато читав про героїв віри. E eu queria orar 2-3 horas por dia também. Я хотів теж часика 2-3 в добу молитися, Mas não conseguia. але не виходило. A nossa realidade hoje de Наша vida реальність життя é сьогодні diferente do momento que eles viviam. відрізняється від реальності А їхнього орас- життя тоді. A oração individual é muito importante. Індивідуальна, особиста молитва є дуже Nós важлива. temos que ter a nossa Ми vida de oração. маємо мати своє життя молитви. Mas Deus nos convoca para orarmos juntos para certos Але Бог assuntos. закликає нас молитися разом за певні питання, певні нужди. Quando Pedro estava preso, Коли Петро був у в'язниці, a igreja se reuniu para orar. вся церква зібралася Deus mandou o anjo lá. для молитися, і Бог послав ангела туди. E é o que tem acontecido no nosso І meio, це те, що відбувається серед нас. para a glória do Senhor. Для слави Господньої. No ano de 2016, В há 2 2016 anos році atrás, na nossa igreja ali em Framingham, na área de Boston, в нашій церкві Фремінг в регіоні Бостона pastor Samir foi pastor nessa igreja, hoje eu estou lá em Framingham. пастор Самір був пастором там, тепер я є пастором Фремінг. Nós tivemos 3 irmãs curadas de câncer Ми nesse мали ano. в тому році 3 сестри були зцілені від раку. No culto de vigília, nós tivemos a alegria de dar testemunho de 3 curas de câncer naquele ano. На нічних цих молитвах, моліннях ми мали радість того, що Господь зцілив 3 людей від раку. Aleluia. Алілуя. Quem foi o grande pastor que orou? Нічну молитву або вечірнє служіння 31 числа, перехід в Новий рік, Господь це звершив. Quem foi o pastor que orou? Хто був пастор, який молився? Foi o pastor poderoso antes? Foi o pastor atual? Чи був це Anterior? сильний пастор, який раніше був, чи теперішній пастор? O segredo está na oração e no jejum no corpo. Секрет в молитві і А- поста тіла. A igreja todos os dias batia a porta do Senhor. Церква кожен день стукає в двері Господні. Nas orações da madrugada, nos Молитви cultos, перед світанком, молитви на богослужіння, nas reuniões do grupo de intercessão, né? зібрання групи ходатаїв. Senhor, cura as tuas servas. Господи, зціли твоїх рабів. Tua igreja pede como corpo Твоя церква просить, як Cura as тіло, tuas зціли servas. твоїх слуг. e o Senhor curou. І Господь зцілив. Uma delas, louvado seja o Senhor, uma delas Одна із них teve um exemplo interessante que o Senhor deu uma revelação був цікавий випадок. Господь дав відкриття, que era para ela reunir a família que mora na mesma casa щоб вона зібрала сім'ю, яка жила в тому домі, де й вона, e orar às 3 horas da madrugada. і щоб вони молилися о 3 годині ночі, о 3 годині ранку. E os parentes que estavam no Brasil І родичі, які були в Бразилії, iam se juntar a eles naquela reunião de oração por telefone. по телефону з'єдналися з ними в молитві разом. E eles acordavam por um período, Вони проснулися на цей час, todos os dias, всі, ligavam para o Brasil, всі дні зізванювалися з Бразилії, з родиною. a igreja lá da América também orando por eles. Церкви Америки теж за них молились. E recentemente ela foi fazer o novo exame para
para ver como é que estava a evolução do câncer. І нещодавно вона зробила нове обстеження, щоб подивитися, як розвиваються справи з раком. O médico disse que não há nenhum vestígio dessa doença. Лікар сказав, немає ніякого сліда від цієї Ela хвороби. está completamente curada. Вона повністю зцілена. Meus irmãos, de quem é a glória? Брати і сестри, кому слава? É da cabeça desse corpo. Для голови цього тіла, É do Senhor Jesus, для Господа que Ісуса. merece toda a honra, toda a Він glória, достойний todo всієї poder, честі, всієї todo хвали, domínio. всієї слави, всього управління. E nós, como membros desse corpo, І ми, як члени цього тіла, precisamos obedecer às instruções ми повинні слухатись que керівництва, vêm do Senhor. які походять від Господа. Amém. Амінь. Não sei se pastor Gilson, pastor Alexandre, pastor... Responsáveis por uma igreja com cerca de 150 membros. Eu sou responsável por uma igreja com cerca de 150 membros. А я якби відповідальний за церкву, яка має десь 150 членів. E nós estávamos com 17 irmãos enfermos na igreja. І ми мали 17 сестер хворих в церкві. Achamos que era muita gente doente numa igreja tão pequena. І ми розуміли, що це багато хворих в такій малій церкві. E começamos a orar ao Senhor para que o Senhor operasse algum sinal no meio da igreja. І ми почали молитися Господу, щоб Господь звершив якби чудо серед церкви, Para curar aqueles enfermos. щоб він зцілив цих хворих. Inclusive, o Senhor mostrasse se havia alguma dificuldade na vida espiritual da igreja que estava causando alguns problemas de enfermidade. І Господь також показав, що є певні труднощі в духовному житті церкви, які якби спричиняючи, теж впливають і на фізичне здоров'я людей. E passamos uma noite inteira orando para pedir ao Senhor uma alternativa, uma solução. І ми провели якби нічну молитву, ніч молилися, щоб Господь дав нам альтернативу, дав нам рішення. O que deveria ser feito para o Senhor operar curas no meio da igreja? Що нам треба зробити для того, щоб Бог звершував зцілення в церкві? Isto foi no mês de janeiro do ano passado. І це було в січні минулого року. Aí o Senhor revelou que o grupo de intercessão da igreja, І Господь відкрив, щоб група ходатаїв церкви, nós chamamos de grupo de intercessão, é um grupo de irmãos amadurecidos na igreja responsáveis por oração. ми якби групою ходатаїв в церкві є група зрілих таких якби духовних людей, які відповідальні за молитву. E que esse grupo iria jejuar por 10 dias, Щоб ця група постилася 10 днів, 24 horas por dia. 24 години на добу. Os irmãos não se assustem, não querem três turnos. Ми зробили три групи, 3 череди. Um grupo 8 horas, terminava aquele grupo, outro grupo mais 8 horas. Одна група 8 годин, друга група якби естафету брала знову 8 годин і одні за одним перебували в пості. E isso durante 10 dias. І ось так безперервний піст 9 днів. E o Senhor revelou que nós fizéssemos aquilo secretamente, não disséssemos para ninguém. І Господь якби відкрив, що ми робили це, скажімо так, в тайні, не оголошували нікому загалом. E ficamos esperando o que ia acontecer. І просто чекали, що трапиться. Quando chegou no dia 3 de fevereiro do ano passado, Коли настав день 3 лютого минулого року, nós já estávamos para terminar o período de 10 dias ми de oração. завершили цей період 10 днів. Aí o irmão que estava mais enfermo na igreja, І брат, який був хворий, самий хворий в церкві, aquele irmão teve uma piora na saúde dele. а його стан здоров'я погіршився. Foi levado para o hospital. В лікарню його завезли, E o médico disse, ele vai morrer no dia 5 de fevereiro. і лікар сказав, що він помре до 5 лютого. Ele já está no coma. Він був в стані коми. E nós ficamos preocupados. І ми були стурбовані. E perguntamos ao Senhor, І запитували Господа. mas Senhor, nós começamos a orar, agora que está encerrando o período de oração, em vez do irmão ser curado, o irmão piorou a saúde. Господи, ми почали молитися, поститися, завершуємо піст, і брату не краще стало, йому стало гірше зі здоров'ям. E
E a única resposta que o Senhor nos deu І єдина відповідь, яку Господь нам дав, foi dizer assim: o meu nome será glorificado. була відповідь наступна: моє ім'я буде прославлене. E nós ficamos esperando. І ми чекали. E passamos o dia 4 de fevereiro, que era um sábado, Прийшов день 4 лютого, це була субота. com toda a família daquele irmão lá no hospital. Вся родина того брата в лікарні. Todos já estavam reunidos para sepultar aquele irmão no dia 5 de... Всі вже готові хоронити цього брата 5 числа. Inclusive alguns filhos dele, cardiologistas, já sabiam que o irmão estava fisicamente sem vida. Навіть дехто з дітей його, вони були кардіологами, вони вже знали, що він без життя. Só faltava a família autorizar, desligar ali os aparelhos para que o irmão morresse. Не вистачало дозволу, згоди родини, щоб відключити обладнання, що він помер. E o dia 5 de fevereiro І 5 лютого era o último dia da orientação de oração que nós estávamos. це був останній день нашої молитви, яку ми звершили по Божому скеруванню. Irmãos, para os irmãos terem uma ideia do que representa a oração no corpo, Щоб ви мали представлення, що таке молитва в тілі. amanheceu aquele dia 5 de fevereiro, um domingo, Почався світанок 5 числа неділі. uma verdadeira alegria naquele hospital onde estava aquele irmão. І це була справжня радість в лікарні, де був той брат. Porque o corpo dele reagiu, Тому що його тіло o зреагувало. irmão que ia morrer naquele dia, Брат, який мав померти в той день, ele amanheceu cantando. він проснувся співаючи. Ele mesmo tirou o aparelho da boca Йому відключили апарат з e його рота, começou a cantar. він почав співати. E esse irmão, ele tem ainda um processo chamado degenerativo cerebral, processo degenerativo cerebral. І цей брат, він має цей процес дегенерації церебральної, да? Que fez esse irmão perder algumas coordenações motoras do corpo. І за чого він певні речі координації втратив або були порушені. Ele, por exemplo, não anda, Наприклад, він ще не ходить, mas alguma coisa tinha complicado na saúde dele e ele ia morrer. але якби щось трапилось в його здоров'ї, погіршення, і він мав був E померти. aquele dia que seria o dia mais triste para nós e para toda a família dele, tornou-se o dia mais alegre. І той день, який мав бути днем самим печальним для нас і для його родини, перетворився в самий радісний день для нас. Mas o maior resultado de tudo isso Але найкращий результат всього não цього foi somente a vida física do irmão. не було не фізичне життя брата. Ele está lá ainda, até hoje, com vida. Там зараз живий, Isso já tem mais de um ano. і вже пройшов майже Isso já tem mais de um ano, né? вже майже більше року пройшло. Mas o resultado é que Deus salvou 8 pessoas da família dele. А результат було те, що Бог спас 8 душ в його родині. Esse é o grande resultado da І oração no оце є corpo. великий результат молитви. Amém? Амінь. Бог наш великий.